Винести сміття з хати вирішили мешканці села Первозванівка Криничанського району. Люди поскаржилися, що за бабусею, яка живе сама, не доглядають її сини. Те, що вважається святим обов'язком дітей, виконують сусіди. Чому так сталося? Яка сімейна драма розігралася на очах наших журналістів? Дивіться далі. Стара жінка, яка живе в цій хаті, стала заручницею розборів між двома її синами. Хоча вони приїжджають до неї щодня годувати та навіть прати для неї вимушені сусіди. У сутичці зійшлися два рідних брати – яблуко розбрату, старенька мати та… Але про це трохи згодом. Претензія – недоглянута матір. Та ти раз у день приїжджаєш, води привезеш і все матері. Переварені. Односельці розповіли, що сини до матері навідуються. Але, як правило, поруч нікого немає. Вона залишена сама собі. А у 88 років – це пряма загроза життю. Лежиш поряд туалету, вон в тому направленні. Жінка в снігу, на вулиці. Один галош на лівій ноги, другий тапочок без чулків. Шукає той колодязь, ну ми вже його закрили. Утопиться. Після з'ясування стосунків із братом старший син запросив нас до хати. Ми познайомилися з матір'ю Соною Кузьмівною. Очевидно одне – бабусі потрібен постійний догляд. Вона розсудила зусилля дітей по-своєму. Вітя кожен день буває, підніме і покормить, і поприбирає, я їм, а він позамітає, попідмітає, попідтирає. Кругом. Вітя молодець. А Сережу я й не бачила. У старшого сина Віктора власний будинок та господарство. Він обробляє земельні паї, тим і годує родину. Сам хворий на язву. Каже, що піклується про матір як може. Навіть до себе забирав. Я привіз додому, друга обстановка. Вона ні ночі нам спати не давала, ні те саме, ні днем. Посуду, вези мене додому, все со стола з горта, вези мене додому. Молодший Сергій прожив з матір'ю під одним дахом 48 років. Зараз працює у Дніпропетровську, має власну родину. Він і розкрив справжню причину сімейного скандалу. Ви з братом не можете поділити, кому в наслідство дім достанеться, правильно? Да, воно то так, і матір. Він хоче, щоб я кожну неділю їздив до матері, а я не наїздився сюди ж. Голова сільради такою ситуацією здивована. Каже, що ніхто з односельців у цій справі не звертався, а дільничний – ані сном, ані духом. Але для села з населенням у 50 осіб – це дивно. Все ж у сільраді пообіцяли в ситуації розібратися, а стареньку взяти під нагляд. Це починаючи із депутата, який відслідить ситуацію на місці. Потім ми визвемо цих людей до себе на виконком, проведемо, розпитаємо. І будемо вирішувати тоді в залежності від того, яка буде ситуація, що вони будуть говорити, яка від нас допомога може надійти, ми все надамо. Також сільраді натякнули, що похилі люди заповіти часто складають заздалегідь. Тому розв'язка майнового питання для обох синів може стати несподіваною. Юрій Кірєєв, Дмитро Катков, деталі.